Автомобільний затор для рятувальників. Пожежні машини довго не могли потрапити на Гагарінське плато, де сталася пожежа в одній з багатоповерхівок. Електрощитова спалахнула на 17-му поверсі. Відчувши запах диму, мешканці викликали рятувальників. Пожежники прибули оперативно, але одразу заїхати на плато не змогли. Туди веде лише одна дорога, яка завжди забита автотранспортом. Пробившись нарешті до будівлі, рятувальники ліквідували пожежу за допомогою вогнегасника. Ніхто не постраждав.